Хорошо. Можна? Угу. Волонтери – справжні патріоти своєї країни. Ми, волонтери, пишаємося тим… Один на вірьовці, і він теж сам. Поки не дійшов, второй, второй не дала. Можна, так? Волонтери – справжні патріоти своєї країни. Ми, волонтери, робимо все для того, щоб наша країна була щасливою. Я пишаюсь тим, що я українка. І ще раз, можна? Контрольно. Хорошо. Поставимо на сядочку, посмотрим, патріотичне інтерв'ю. Все, ви молодці. Могу, так? Волонтери – справжні патріоти своєї країни. Ми, волонтери, робимо все для того, щоб наша Україна була щасливою. Я пишаюсь тим, що я українка. Супер. Так, отлично.